Роман Калугін, Nexus 5-4 на тоненькому. Які враження? Могли дотиснути там наприкінці? Чи все-таки суперник виглядав сьогодні сильніше? После тайм-аута у нас хороший такий камбек був, два гола отигрались, не хватило, наверное, немного сил уже. Игроки здались, не хватило свежих, наверное, игроков, щоб замінити. Вот. Результат по игре, скажімо так, суперник був сьогодні, примерно чуть-чуть сильнее нас. Нападение острее, сцеплялся, були проблеми. По сравнению с первой игрой уже 5-4, не 5-3, хотелось бы взять наконец-то очки, подняться в турнирной таблице, войти в свою игру. Будем стараться, наверное, в следующий раз. Надеемся, 5-5, судя всему, по всему будет. Что тебе сегодня сподобалось, а что сегодня не сподобалось? Сподобалось, що ми змогли все-таки відігратися. Тобто був рахунок 2-2 після першого тайму, тобто психологічно було важливо відіграти ці два голи. Потім знову дали 5-3 було, тобто після такого рахунку важко взагалі повернутися в гру, але 5-4, тобто це говорить про те, що команда вміє боротися до кінця, тобто не здається, а це головне, коли у команди є відчуття, що вона може забивати. Мабуть, не вистачало якогось лідера такого, щоб брав на себе опорну зону. І треба слідкувати десь за м'ячем, за ігроками, гравцями, які знаходяться позаду. Тому сподіваюся, наступною грою нас попрацюємо як молотами, тобто візьмемо три необхідних очка і піднімемося нарешті по щеблю. Дякую, хорошого вам футболу. Дякую успіхів. Вам також побачення.